Печерський райсуд столиці обирає запобіжний захід президенту-утікачу Віктору Януковичу у справі про масові вбивства майданівців. Сторона захисту наполягає на відеодопиті самого Януковича. Здійснити це пропонують через міжнародну правову допомогу. Утім, прокуратура виступає проти, бо, на думку звинувачення, це намагання адвокатів затягнути процес. Я зараз продемонструю лічне подписанное Виктором Януковичем заявление о с требованием обеспечить его участие в сегодняшнем процессе. Сделать это не составляет каких-либо технических проблем. Данное клопотание разглядается за специальной процедурой, предубаченной криминально-процессуальным кодексом, где участь підозрюваного, взагалі є неможливою. Водночас, якщо Янукович бажає прийняти участь, він з'являється в судове засідання і приймає участь, тоді розгляд клопотання відбувається за іншою процедурою.